Менше ніж за два місяці, 25 травня, українці обиратимуть президента. Список імен кандидатів на крісло глави держави країна дізнається вже за кілька днів. Висування претендентів завершиться 30 березня. Втім, попри те, що виборча кампанія стартувала ще 25 лютого, передвиборча агітація досі відсутня. Яна Семенюк дізнавалась, як Кіровоградщина готується до волевиявлення. За основну частину підготовки виборчого процесу відповідає Державний реєстр виборців. Тут звіряють дані про дільниці області та оновлюють списки виборців. Зараз перевірити свої дані громадяни можуть, зареєструвавшись на сайті ЦВК. Треба ввести виборчу адресу регіон Кіровоградська область. Так, зараз Кіровоградська область, район або місто обласного значення, місто Кіровоград, також населений пункт. Виконавчі органи місцевої влади відповідають за матеріально-технічне забезпечення виборчих дільниць. Їх цього року на Кіровоградщині 928. Проте оснащувати дільниці поки що не почали, бо ще не сформовані виборчі комісії, які там працюватимуть. Окружні виборчі комісії формуються Центральною виборчою комісією за поданням кандидатів на пост президента України. Вони формуються до 14 квітня включно. У нас в області вони залишаться працювати в тих самих приміщеннях, які вони працювали на виборах до Верховної Ради України. Немає в Кіровограді і передвиборчої агітації. Замість цієї розташування теж відповідають виконавчі органи. В обласному центрі стендів та дощок оголошень для цих цілей передбачено близько чотирьох десятків. На порушників, які розміщуватимуть агітаційні матеріали в невстановлених місцях, чекає штраф. Для тих ліц грозить велика, скажем так, відповідальність, великі штрафи. Ці штрафи доходять від 340 до 1700 гривень. Це за кожне незаконне об'явлення. Через мляву підготовку серед населення України ширяться чутки про зрив президентських виборів. Юристи кажуть, вибори можуть не відбутися у кількох випадках. Введення надзвичайного стану, але він тоді взагалі передбачає, не передбачає перепроведення виборів. Тобто вибори під час воєнного стану або надзвичайного, вони не проводяться взагалі. Чому? Тому що це передбачається масове скупчення людей. Однак експерти вважають, волевиявлення таки відбудеться. Про те, що вибори, скоріш за все, проведуть, свідчать і важливі зміни в законодавстві, які внесла Рада через окупацію Криму. Окружна виборча комісія зобов'язана встановити підсумки голосування в межах територіального виборчого округу, незалежно від кількості виборчих дільниць відповідного округу, на яких голосування не було організовано і проведено в день голосування. Закон України про вибори президента України. Також внесено зміни щодо протидії фальсифікаціям. Виборцям забороняється фото, відеофіксація своїх заповнених бюлетнів та будь-яка демонстрація волевиявлення. За дотриманням закону слідкуватимуть ЗМІ та спостерігачі. Однак, кажуть, вплинути на порушників не можуть. Їх функція – лише фіксувати порушення. Права тільки дивитись, тільки фіксувати, тільки складати акти. Вмішуватись і дивитись зауваження виборчих комісій ми не можемо, ми тільки ж можемо письмово тоді. Тому законом чітко розписано права. Нині ЦВК зареєструвала 5 кандидатів в президенти. Це колишній заступник генпрокурора Ренат Кузьмін, самовисуванець нардеп Сергій Тигібко, екс-очільник Харківщини Михайло Добкін, бізнесмен Вадим Рабинович та екс-віце-прем'єр-міністр Юрій Бойко. Ще близько десятка значаться як потенційні кандидати. Цієї суботи мають відбутися з'їзди, на яких партії визначаться зі своїми претендентами. Інна Промак, Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.